Папа, мене показують по телевізору. Черговий, дивіться, позицію. Знайшли антенну. Да, знайшли антенну, там щось є, якийсь мінімум КСП. Оце що, музика? Робота. Бачиш, вчора включив музичку собі. Роботи з якій було. Звісно. Це правильна музика, да? Конечно. Заряд правильний. Тут ви, колеги, і попались. З одного бліндажа вже їх вигнали, також за 9 їх знайшли. І з другого виженем. Будемо їх ганяти тут тепер. Оу, є! Хорошенький! Блять, які там гілки, там тупо сплошні дерева, блять. Дуже важко туди залетіти, хлопці. Але ви справились, є влучання. You are professional. Щось летить? Нас майже 1 мільйон на громадському, але нам не вистачає лише кілька тисяч підписників, щоб канал став мільйонником. Ми би дуже хотіли, щоб ви підписалися на нас, якщо ви раптом ще цього не зробили. Тисніть на дзвіночок і, звісно, будемо вдячні за вподобайку цьому репортажу. Ну, добренько. З наступаючими, моя люба. Всього найкращого. Привіт, Наді, передавай. Ти, Джону. До зв'язку. Почуємось у новому році. Нехай він нас наближає до перемоги. І, можливо, побачимось ще. Приїжджайте. Бажаю здоров'я. Так, розміщуйтесь, можете. Є одне і друге. Бо тут у вас капець вже. Це подасі. По факту тут, якщо вже прилетить, то каска не поможе. Це дуже добре. Скажеш сразу на позитив. Ми дуже хотіли провести новорічну ніч з військовими. Ми вже 2 роки слідкуємо за тим, як розгортається повномасштабна війна. І хотіли використати цей привід, аби ще раз нагадати, що сотні тисяч українських військових відзначають, якщо можна так сказати, різдвяні свята в окопах, в бліндажах, а не зі своїми родинами. І свята, мабуть, мають для них зовсім інше значення. Ну, декілька петушків ми сьогодні відправили преждевременно, вказано. Святкувати, дембільнули їх. Беремо, якраз Машка отримує петрушку за слугування. Ну, підрихтувався, ось так в звичайну денну камеру це виглядає. А хто це влучив? Це молодий кидав. Так, зараз будемо працювати. Чергова інформація по обідерам. Що там по вітрам? Ну, вітер боковий. І собі, чесно. Не очі. Подивимося, що десь по дорозі може помочь. Привітання з Новим роком, відправляється дорогу. Пам'ятаєте, як новою пошти слуган їх останньої компанії? Завтра буде. Слуган нашої доставки завтра не буде. Скажіть, а от ну тут на позиціях є якісь свята, є якась взагалі різниця між буднями і... Свята? Ну сьогодні Новий рік. І свята — це коли от ми кинули гранату, чувака розірвало. Не відчувається. Ну, цікаво — це коли ти бачиш результат своєї роботи. Ти дійсно, типу, не просто сидиш без діла, а... Червону шапку ще не лізе. На зв'язку, для кого тільки є? Репетиція. І підемо вітати побратимів з Новим роком. Дід мраз. Ви оптиміст. Щоб перемогло добро, що має статися. Всі добрі люди мають зібратися і вбити всіх злих. Ну, ми якраз ці люди.
Ну, для вас можно? Да, можно. Підйобка зарахована. Що ви тут? Хлопці, спите, давай. Прийшов помог. Ну як вас взагалі відчувається якийсь там, не знаю, різдвяний чи новорічний настрій, чи нічого не відчувається? Звісно, відчувається. Ми його самі собі робимо. Як? Знайдемо когось там. По ньому відпрацюють, так. Да. Сьогодні працюємо. Не дамо наших хлопців знищити. І вже чудово. Подавимо якийсь, да, вогневий засіб. Розвідку гарно проведемо. І настрій піднімається. А відповідь? Ти відчув новорічний. Вайп. А я там їбало, що. Тобто так. Ну, який може бути новорічний настрій? У нас одна робота. Знищення ворога, не допустити підступів до нього, до наших хлопців. Дома рідні, ми тут. Тому у кого як. Радіть, радіть тут нема чого. Тільки по ураженим цілям ми радіємо. Голландець, ми з ним познайомились теж 31 числа. Я пригнув в яму поранений. Прильоту не бачив. До нього. Він мене мотав, розрізав мені. А зараз ми знову з ним зійшлися, якраз попали в екіпаж. Одна біда зараз зробить дуже великі справи тепер. Знаємо, що таке піхота, знаємо, що таке получать по матірі. Знаємо, що таке, да. Перематувати, що таке тащить, що таке плече побратима. Я сам також отримав поранення в цій ротації. От, і міру своїх, так би мовити, фізичних можливостей, вже там був там і артилеристом, там ще своє здоров'я угробив. І от не хочу я там списуватися, це не для мене. От, справу треба доводити до кінця, поки тече наша козацька кров, я вважаю. От. Якщо можна літати, значить треба літати. Якщо і літати не можна, можна любу іншу роботу робити. Аби захищати. Нас і так мало тут на фронті. Ви самі все розумієте, що... Як зараз іде забезпечення, непосередньо мобілізація і так далі, відношення людей до того всього. Дуже багато людей є таких якихось там, не знаю, шариків мильних, що я там не зможу, я там ніколи зброю в руках не держав, там є ще щось. Я не для війни. Там, да. Це не учим, це не важко. Захочеш жити, навчишся. В будь-якому разі треба мати волю, треба мати характер, і це тоді залог успіху. Все інше можемо навчити. Да. Ну. А про що ви зараз мрієте? Ну, у всіх одна мрія, я вважаю. Я думаю, що у всіх точно одна мрія – це перемогти. Але ця перемога буде завернута не в шампанське, там, не в конфети і не якусь радість. Це кожен рік буде тільки спогади про полеглих побратимів. Це День перемоги буде не праздником. Я мрію, щоб я, як і поставився Віктор, бути гарним, надійним батьком. Ну, таким і залишатися. Коли ви сина бачите? У вас син чи донька? Син. Коли ви його бачили? Коли ми сюди виїхали, я вже збився. Два місяці назад. До того, ще два місяці назад, а до того, три місяці назад. Ну, в общій сумі сина я бачив за півтора року його життя, ну, максимум два місяці. Це дуже важко насамперед. Бути батьком під час війни, тому що я просто дав обіцянку, що я поїду на війну тільки тоді, коли я побачу. Він в мене народився у Польщі 28 червня. До 28 червня я був там в ДФТГ, працював, бо треба було жінки гроші в будь-якому випадку висилати. Але я розумів, що я точно туди піду, ну, на війну. От, і приїхала жінка, я через два тижні, ну, побув з сином, я його побачив.
Я не міг собі дати права просто його не побачити. Через два тижні, як вони приїхали, я зразу пішов на оформлення. От, і з того моменту, я оце коли приїжджаю, нам дають, там, дай Бог, місяць там, відпочинку якогось після ротації. Цей місяць я з ним провожу, там півроку ми плюс-мінус немає. І мені дуже важко бути батьком було, тому що я не в візуальному контакті з ним. Там жінка на мене ругається, там треба вчитися, там будь-то, то-то. Це неможливо. Це треба бути постійно поряд, дивитися, як він перші там повзе, потім там перші зуби, перші там оці всі моменти. Коли ти того всього не бачиш і приїжджаєш, перші рази було таке, що робити з ним. Зараз, уже після там другої ротації, вже я включений максимально, я розумію, наскільки мені тепер важко. Все це, батьком бути на війні дуже важко. Особливо, коли ще жінка вдома, по суті, сама з дитиною ще, яка не балакає, там не може там тобі допомогти. Це також їй дуже важко. Це, вона мій герой. Бо я навіть не уявляю, наскільки це важко. А і там плюс ще переживання за мене тут. Я вважаю, що їй набагато важче, ніж мені. От, але вона молодець, я її дуже сильно кохаю, дуже сильно поважаю. Вона ні на каплі мене не відговорювала, вона бачила мої очі, вона розуміла, куди я йду і для чого я це роблю. Тому це для мене герой номер один. Про простіші речі скажу, про що ми мріємо. Помитися зараз. Оце та багнюка зараз трошки сухіше стала, а декілька днів назад дощ, сніг і капець був взагалі. Я можу показати. Коли ви останнє милися, перепрошую. Виходить, зараз я скажу. 10 днів. Так, десь 10 днів назад. Ми користуємося гігієною там салфетками, протираємося, понятне діло, бо теж можна завчахнути геть. Там львіше, вона чим 100, то більше. Але чиста постіль. Десь 150-170. Чисті речі. От вам зраділи. Так, це було неочікувано. Тому що інші люди, не тільки військові. Плюс прийняли, гніздо можна підійматися. І стає трошки легше. Трошки вертаєшся в нормальне життя. З того світу приїхали, який нормальний. Ні, для нас він нормальний, а для цивільних людей вигадно. Ви вже трошки нас здвинулись. Так, да, по фазі. Трошки посунуло щось у вас, так? Да? Не те, що нормально, ви красунчик навіть. Це подвиг, ні, а чого ні? Просто все дуже просто, я просто не люблю олів'є. Так. Ні, а як Київ? До Нового року готується? Чи знаєш, кажучи, це питання таке... Дивись, я вважаю, що Новий рік не можна забирати у дітей. Ні в якому разі. Не можна у дітей його забирати. А от що, настроєні були люди, мені кажеться, на те, щоб дітям подарити праздники. Працювати далі. А от, чого зараз валяться стали, наприклад, інших там людей, зрілих, дорослих. Я взагалі не розумію, що празнувати. От що ти будеш празнувати, якщо вже накануні 2024 року сказали, що будуть закручувати гайки всім. Мені не зрозуміло. Ти знаєш, як... Останній виход. Але горілки, і до цього на війну. Знаєш, до цього просто кожен Новий рік був такий, наче от він, останній вихід. Да? Я цього не розумію. Я цього не розумію. Тож ще розкажу вам таку цікаву історію з мого життя. Я два роки жив в Росії.
8-9 клас навіть там закінчував. Моя матір є гражданинка Російської Федерації. І ми тепер по дві різні сторони. Ви спілкуєтеся з ним? Ні. Взагалі, я думаю, що все фінансування має. В армії. В війну. Все. Не в ялинки, не в якісь прикраси. Поукрашає борода. Скажи. Ну, я як піхотик ВСІ на дві неділі розчитував, накачував фільми. Це така сама, так. Навіть серіали буває розчитував, скільки мені вистачає, там два фільми на день. Не вистачало. Що дивитись? Та різні фільми, бойовики. Я документалки. У мене проблеми зі сном. Я перед сном завжди включаю якісь документальні фільми. Не знаю, цікавить все абсолютно. В школі не вчився. Це дуже велика, звісно, ошибка була. Ну, тепер ніколи не пізно вчитись. Дуже багато цікавого в світі творилося. І зараз твориться. Да, пішли класти. Пане черговий, передають, що підри їбашуть фосфором. 100 градусів прилітає. Там все іменно в традиціях Росії. Типу, ця показуха, типу, ну, дать залп. Чого ж ми гохлам, блядь, як навалим, нахуй? Блядь, ти пишіть йому. Мусурмані, блядь. Піднятись наверх, піднятись нагору. Подивитись. Ти у записі? І цим знову. Що ти знімаєш? Українці сильніші. Так, у мене пропозиція, ми рекомендуємо безпеку. І хай би скільки. Отак ми говорять. Тут звернення президента. Дай, будь ласка, раз. А тут наше звернення до підерів. В процесі доставки. Що ви хочете побажати? Узким. Russian Federation. Опа. Тут у нас таке світлося гарно. А це про пораз, так? Прапор у нас власну країну працювати заради неї, допомагати сторони. Знайти себе у власній державі. Непогане привітання. Тепер наш новий рік наступив, ми теж доставляємо подарунки. Вашим родинам, близьким, всім. Перша справа, що там поїсти, да, є? Поїж. Їжу. Що б ви хотіли побажати цивільно? Новорічна ніч. Брати себе в руки, йти в воєнкомат. І йти до нас в підрозділ. А якщо мені страшно? Тут не може бути страшно, тут треба працювати. Ні, ну страх це просто емоція на певні чинники і події, то з нею можна якби боротися. Так, щоб боротися. То з нею можна в тому числі і служити і воювати, тому служба це ж не завжди тільки окоп на передній лінії. Просто питання в тому, що тобто ти йдеш або в авангарді події, або їх наздоганяєш. От коли ти їх наздоганяєш, наприклад, коли ти сам йдеш, у тебе є можливість вибрати підрозділ, куди ти йдеш там. Вибрати спеціалізацію, виходячи там зі своїх навичок, чи якісь там добути нові, наприклад, як я зробив до свого часу. Ну, війна не тільки під час повітряних тривог, і тут така думка, що ну, типу, якщо ти не воюєш, то ти допомагаєш війську, типу, якщо ти там не можеш допомагати, ти принаймні донатиш, тому що є там купа різних потреб, які не покриваються. Переміщення змінити не виявлено. Безпосередньо тим, що дає держава. Тобто просто не забувати, що це. Війна взагалі за існування держави і нації, і народу, і тут питання в тому, то есть, якщо ну, не поповнювати військо, да, то есть, питання в тому, щоб потім не прийшлося, там, як зараз уже в певних тимчасово окупованих регіонах відбувається, служити в іншій армії, російській, там ніхто питати не буде.
краще все-таки воювати в українській армії за Україну, ніж потім сидіти під окупацією і ще, дай Бог, попасти в ворожу армію замість своєї. І хочу побажати цивільним, щоб не було розколу про зраду, про те, що має робити кожен українець, а не скидувати відповідальність на органи влади. Тому що якби влада, вона воювати не буде, а якщо ми не зробимо це самі, то за нас ніхто це не зробить. Ну, питання влади — це частина народу. Тобто сказати, що типу, хай діти депутатів воюють, це просто наратив і треба починати кожного з себе. Це взагалі не крінж, які просто-напросто вже коли, якщо діти депутатів підуть, то вони вмруть, все одно людина почне шукати якісь відмазки і типу, вона буде казати, що всі винні. І хай воюють підготовлені люди, а тут підготовлених нема, тут звичайні цивільні, люди різних професій, різних прошарків суспільства, як і депутати в нашому підрозділі, так і звичайні трудяги, строїтелі, сварщики, айтішники, всі цивільні люди. Ваш депутат, він вже був депутатом Київської міської ради. Так. Не тільки депутат, і Польмановський Дмитро, і Ільєнко Андрій. А, точно, Ільєнко. Ну, Ільєнко був депутатом Верховної Ради. Ну, то есть, в принципі, чимало там людей з різних місцевих рад, які там були, і частина з них є і зараз депутатами. Але ну, питання в бажанні, в мотивації. Тобто, якщо ти... Тобто, от мене мотивувало в першу чергу те, там не що подумають хтось, і там ще як скажу комусь, типу, або в першу чергу ти сам себе не обманеш. Типу, мене турбувало, що я собі скажу, що я робив цей час. Типу. Час пройде, ми цю війну виграємо, а потім просто будуть питання вже від дитини, там, якщо маєш дітей, що батько робив весь цей час, де він знаходився. Ну, дивіться, нас зараз будуть вітати. Камбріг і Кличко. Кличко? Да, там повно якраз у нас в гості прийшли. Ще касатка людини, неба, Роман Табала. Доброго вечора. Вже, да, три випустили, що ли. Ну, на зв'язку включати ж відео. Ви включили? Так. Ну. І з новим наступаючим 24-м роком. Роком перемоги для всіх нас. Вибачаюсь. Дякую за гарні слова. Побратими, дякую вам за службу. Маю честь привітати вас від цього особового складу, який зараз не на позиціях, від командування частини. Угу. Бажаю міцного здоров'я вам, вашим сім'ям. Чекаємо вас з кожного бойового виходу. Разом до перемоги. Слава Україні! Героям слава! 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 Слава. Яка вітання! Дякую! Ну, що приємно, що виділили час. Все, кінець ефіру. Фарту масі АГС. Привіт, брата! Здорово! Ви вже да, відмітили, а подаруночки, коли будете біжати, бігти, дивитися. Я вас дуже люблю. Бажаю, щоб в новому році ми більше часу могли весело разом проводити, щоб вдалося з'їздити в якусь цікаву подорож, щоб був гарний настрій, щоб Артемчика все виходило в школі, щоб ти подружився там ще з більшою кількістю діток, щоб все-все складалося, як ти забажаєш. І перемоги нам всім. Та-дам! У мене, у мого побратима, перший бойовий вихід. Перший же вечір, він став 300. Знаєте, за що? Отруєння. Ні, за те, що він відкривав залізну банку і порізав свою руку. Причому, що в нього позивний турист. І там було ось сніданок туриста, для іронії судьби. Друже, пошукай, може там відкривачка є якась для банок? Це? А, точно, щось пошукаю, чи є це відкривачка для банок.
Блін, ні, тільки два раціони, які не можна їсти. Серветка. Серветка. Три сахара. Того, що у кожного місця має бути штукніше радянського зразка. Одна кава, да, два сахара. Все. Навіть ложки немає. Немає ложки. Наслідя СССР. Завтрак туристів. Оце таке. А що це було? Це було... Ні, це свинина. Тобто на сніданок з'їсти банку свинини, ну це типу... А там тільки свинина, типу, це має бути раціон, да? Тільки свинина, це ж сніданок, да? Такі дві упаковки галет на сніданок. Ще раз. Ну в мене іжога просто моментальна. Ми відкриємо зараз, як ви дивитесь. А де ж тут чай, друже? Кава там. Вам це не треба, чи страсти? Обід. Або не будемо вас лякати, да, або не будемо відкривати. Обід, каша горохова зі свинини. Паштет, до речі, оцей бомба. Ну, його навіть в цивільному житті я купляю, він дійсно нормальний. Але каша горохова то не спасає. Опять. Чай невідомого происхождения. Дякую. Ну, отак от. Він просто так і лежить. Без упакування. Замотаний отак салфеточку. Ніколи не замотаний. Три сахара, щоб слаще жити було. Ну і куди ж без двох раціонів, які неможливо їсти. І одна серветка. Все, більше тут пакетів нічого нема. Ложки теж немає? Немає, ложки немає, відкривашки. Ви думаєте, що ввечері буде якесь диво? Може? Раптом. Святкова вечеря. Після банки тушонки на сніданок, в обід гороха. Чи є бажання з'їсти перловою кашу зі свининою? На забіг. Тут іменно, ну тут галет уже казак. Ти якщо до вечері це все з'їв, значить, ну ти чемпіон, напевно. Тобі галет побільше. Бо теж всі ці галети козак, вони вже були з запахом якогось просрочного масла. Да, да. Запахом козака. Мед смачний. Мед смачний. Три сахара. Чайочек. Даже не Ахмат сила. Строк придатності 3 роки від дати виготовлення. Їж. А, дата виготовлення можна тут. Можна їсти, можна. Да, їсти можна. Але чи варто? Зараз ми дізнаємося. Це інше питання. Це вже друге складне питання. Ні, ну ми сміємося, на самом деле це дуже сумно. Насправді так. Ми ще нагріємо. Ви побачите, що там всередині. Кожен день таке що? Їсти. Нести добавку? Блін, а була тушонка, викинь. Ні, ну хтось, коротше, потім подивиться і скаже, оце, звісно, твоя Галя балована, він ще їсть і кривиться. Ти не кривився ще. Ти тобі подобається? Ні, я не фанат таких. Домой, 54 вже. Ну, шведський сніданок нормальний. Піде? Угу. Смачно. Він якісний. Угу. Він якісний. Не відчувається хімії. Смачний. Оце найкрутіший Новий рік. Зараз почнеться привітання. За останні багато років. Да, якщо хтось хоче в туалет, то краще йти зараз. Я вже сказала. А, да, це ж зараз будуть, коротше, поздравляти. Новорічний стік. Який не мали? З Новим роком москалі. Треба сходити в туалет. Що, пане молодий, let's go. Друзі, з Новим роком! Ну, щастя.
Новим роком, блядь. Мішок не червоний, правда, а зелений. Але ми вас вітаємо. Дякую. Тут було у вас уютніше, ніж зараз, блядь. Без підготовки. Так, друзі, майте сьогодні когось убити, як мінімум, пропану. Так, це від нас, а там ще в пакетиках, там Катя передала теж символічні подарунки, Катя, яка у нас при службі батальйону. Так, друг голландець вже спить. Ну, короче, мы ему десь тут там поставим. На полку, нет, тут грязь, блядь. На полку. Там пролетаем, телефон. Ну, передостаємо зранку, що його теж чекає подарунок. Так, дружи. Це від Катерини. Я думаю. Ну, вот. Що? Це було у вас в 2024 році. Пережили цей рік. Я дочекалася. Так, як командир БТГР сказав на нараді, бажаю дожити до 2025. Я думаю, ну, в принципі, непогане побажання. Всім перемога, друзі. Перемога буде. Все, ми тоді вас відволікаємо від відпочинку. Бажаю, що в наступному році вас відмітив президент Європейського Союзу. Ні, краще, щоб це, блядь. Байден. Не, щоб Володимир Путін виходить такий в ефір. Бере пістолет і каже, вони каже, так заїбали. Я вже зрозумів, що нема сенсу. Стріляє собі, блядь. Переключив режим. Який поганий командир, оце б таке подарував. Доволі навітяж настрій з'являється наличний. Відя, що там щось смачне? Так, цукерки, гарні цукерки. Пані. Там що, ти що? Та ну не смачні б дитя наїв. Я не їм не смачний. Це факт. Всі нормальні.